Сьогодні, 2 травня, міський голова Андрій Абрамченко провів прес-конференцію, в ході якої прокоментував ситуацію в Ізмаїлі на 68-й день війни. Перш за все, мер підкреслив, комендантська година, введена з 22.00 1 травня до 5.00 3 травня, діє лише на території міста Одеса. В Ізмаїлі та інших населених пунктах Одеської області режим комендантської години залишається без змін. Далі очільник міста доповів інформацію стосовно розширення кола людей, які зможуть отримати соціальні виплати по безробіттю. Для отримання таких виплат в першу чергу необхідно отримати официальный статус безработного. Получить официальный статус безработного могут люди, которые после введения военного положения работали на улицах на условиях, извиняюсь, трудового договора, гиг-контракта или иного гражданско-правового договора, но потеряли работу. Лица, не имеющие полного пакета документов для подачи заявки, смогут стать на учет у безработицы по упрощенной процедуре через приложение или портал ДИЯ. Правительство гарантирует выплату пособия всем, кто стал на учет в установленном законодательном порядке. Відповідно до постанови Кабміну змінилися і умови виплат тимчасово переміщеним особам, відзначив мер. З 1 травня соціальні виплати у розмірі 2 або 3 тисяч гривень зможуть отримати не всі переселенці. Спочатку має допомога в розмірі 2 тисячі гривень на дорослого і 3 тисячі гривень на дитину чи людину з інвалідністю буде оплачуватися тільки тим переселенцям, які прибули. Перше – з території, яка є временно окупованою. Друге – з території, яка знаходиться в окруженні, блокованої. Третья – с территории, на которых идут активные боевые действия. Также выплаты сохраняются тем временно перемещенным лицам, чье жилье в результате боевых действий оказалось разрушенным или непригодным для проживания, о чем была предоставлена заявка в ДИЯ. Остальные категории переселенцев выплаты с 1 мая получать не будут. В ході брифінгу міський голова повідомив, виконавчий комітет спільно з фракцією «Слуга народу» вніс зміни до програми соціальної допомоги, збільшивши кількість пільгових автобусів на маршрутах міського транспорту. Всього буде 6 пільгових рейсів на маршрутах номер 14, 16, 1, 17, 18 та 11. Маршрут номер 14 – 4 рейса, 16 – 2 рейса, 1 – 4 рейса, 17 – 2 рейса, 18 – 5 рейсов, 11 – 2 рейса. Это предварительный вариант. Начинают работать перевозчики, контролируют управление экономики. Если будет необходимость увеличить объемы льготных перевозок, значит, мы увеличим. Крім цього, депутатським корпусом фракції «Слуга народу» прийнято рішення виділити кошти на придбання води для Миколаєва. Фракція була прийнята рішення за счет собственних средств депутатів оказати допомогу місту Миколаєву при придбанні 20 тонн води. И отправки в среду их в город Николаев в распоряжение местных властей, они примут решение, куда их направить. Традиційно очільник міста прокоментував ситуацію з наявністю в Ізмаїлі продуктів харчування та паливно-мастильних матеріалів. Газ, бензин та дизельне пальне в наявності є, однак на деяких заправках введені обмеження у видачі. До того ж, у зв'язку з нещодавніми обстрілами паливної інфраструктури України ціни підвищилися. Правительство оперативно вирішує питання ввозу топлива на територію України. Данная ситуация приведет к незначительному удорожанию нефтепродуктов. Это связано в первую очередь с большой стоимостью логистики из-за сложных маршрутов и использования низких видов транспорта. Що стосується продуктів харчування, наразі в місті усі товари першої необхідності в наявності. Щодня здійснюється завезення невеликими партіями. Робота банків здійснюється у штатному режимі, готівка у банкоматах є. Автобусне сполучення працює без змін. З завтрашнього дня, 3 травня, збільшується кількість рейсів за напрямком Одеса-Ізмаїл та Ізмаїл-Одеса. Інші приміські та міжнародні рейси курсують без змін. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.